Тернополі організували благодійний концерт та аукціон. Гроші з продажу квитків і лотів передадуть для Збройних сил України. Зараз важливо спростовувати міфи Росії щодо Почаївської лаври. Науковці та священнослужителі представили дослідження історії святині. Крісло для обіймів та щоденники вражень. Вчителька початкових класів Наталія Кордуба розповіла Суспільному, як по-новому навчає дітей. Що сьогодні за можливість? У Тернопільській обласній філармонії організували благодійний концерт та аукціон. Зібрані гроші з продажу квитків і лотів передадуть на потреби Збройних сил України. Серед лотів – столітня борщівська вишиванка, щит, на якому бійці виклали гільзами герб України, речі з передової, 3D-макет літака «Мрія» та картини. Художник із Харкова Юрій Клапоух на аукціон виставив свою картину, на якій намалював тернопільських артилеристів. Ідея тут зародилася зробити картину на військову тематику, і щоб там були наші військові тернопільці. І мала мета з самого початку, щоб її на благодійному аукціоні, оце як зараз. І всі кошти 100% пішли на ЗСУ. Стартова ціна лотів від 50 тисяч гривень. 35 науковців і священнослужителів приїхали до Зарваниці, щоб поділитися дослідженнями про Почаївський монастир. Відкрили міжнародну конференцію спільною молитвою. Сьогодні наше наукове зібрання має на меті відкрити цілий маловивчений пласт історії Почаївської святині у 18 столітті. Першим своє дослідження представив співробітник Інституту історії Церкви Українського католицького університету Володимир Мороз. Науковець каже, зараз важливо спростовувати міфи Росії щодо Почаївської лаври. Почаївський монастир, про початки, якщо сказати, він виник в 1597 році. Всі ми знаємо, що Почаїв – це лавра, так? Російська церква казала, от ми надали статус лаври. Насправді ні. Як лавра, цей монастир фігурує вже в греко-католицький унійний період. І щонайменше з 1761 року Почаїв – це лавра. Тобто те, що кажуть, ми надали статус лаври в 1830-х, це теж елемент гібридної війни. Неправди. На запитання, як історик бачить майбутнє Почаївської лаври та кому мають передати святиню, Володимир Мороз відповідає так. Я би говорив про інклюзивну пропозицію, ту, яку пропонує властиво ГКЦ. Я як історик говорю, я думаю, що це стратегічно виграшно для всіх. Тобто, щоб в Почаєві могли служити ті конфесії, які були причетні до його виникнення, становлення і розвитку. Старший науковий співробітник Інституту літератури імені Тараса Шевченка Роман Кисельов каже, в 1734 році у Почаєві васильяни почали друкувати книги. Серед них були й видання українською мовою. На територіях, які були підконтрольні Російській імперії, друкарні, які в той час були власне видавництвами, на жаль, перетворилися на друкарні в сучасному розумінні. Вони мали право у Києво-Печерській лаврі, в Чернігові після 1720-х років лише передруковувати літера в літеру те, що надруковано в Росії. Тобто будь-якої видавничої ініціативи вони були позбавлені. У той час, як у Почаєві васильяни реагували на потреби громади і друкували українською мовою. Під час конференції також діє виставка документів з Почаївської лаври та монастиря. Директор Державного архіву Тернопільської області Федір Полянський каже, в архіві є більше 8 тисяч документів про лавру, починаючи з 16 століття до 1939 року. Сюди привезли 13 з них. Гордістю архівістів і загалом для українознавців і краєзнавців тернопільських – це є, звичайно, що дозвіл змальовувати краєвиди Почаївської лаври, даданий Волинською духовною консисторією нашому великому кобзарову Тарасу Григоровичу Шевченку. Одна з найцінніших, яка тут буде експонуватися, це є опис подій, починаючи з 1557 року, і довший час цю книгу вважали втраченою. Конференцію приурочили 250-літтю коронації Почаївської ікони. Це відбулося 8 вересня 1773 року. До наукової конференції готувалися півроку, каже синкел Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Віталій Козак. За його словами, долучилися 35 науковців з українських міст і Польщі. Усі вони написали наукові статті, які після завершення конференції видадуть у збірнику. Унікальність його буде полягати у тому, що це будуть найновіші дослідження, присвячені темі Почаєва.
найпровідніших фахівців, як з України, так і з поза її меж, а також будуть опубліковані всі важливі документи, які стосуються в їх історії важливих Почаївського монастиря. І ці документи вперше будуть опубліковані з українськими перекладами на сучасну мову. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. Біля меморіалу жертвам Голокосту зібралися люди, аби вшанувати пам'ять жертв Бабиного Яру. Тут член єврейської общини Сергій Вакштейн зачитав молитву на івриті та українською. Айямім веномар амен. Після цього люди поклали квіти та запалили свічки. Серед них Світлана Любий. Жінка каже, її чоловік єврей, тому кожного року приходить вшанувати пам'ять жертв Голокосту. Чоловікова мама, вона була дуже красива, єврейка, одна в батьків, заможня, знаєте, все. І вони чекали з Гримайло, вони думали, що як вони втічуть сюди, в Тернопіль сховаються. А тут всіх якраз почали гнати з Кременця, з Вишневця, і от зробили це гетто. Я вам скажу це так, історія, яку вона забрала з собою в могилу, чи її німець зґвалтував на тих примусових роботах, чи як, інакше не могло бути. І вона 44-го року, 8 березня, народила мого чоловіка в цьому гетто. Вони дали запит, і нам з Німеччини прийшло номер його клеймсконференц, мами і його, так як в концтаборі. На місці пам'ятника жертвам Голокосту, що в Петрикові, у роки Другої світової війни був яр та окопи. Там розстрілювали євреїв і тих, хто їм допомагав, розповів доктор історичних наук Микола Бармак. Практично кожне українське місто і містечко мають свій Бабин Яр, і ми маємо теж в Тернополі свій Бабин Яр. Ми мали і гетто, і тисячі жертв, які загинули. Загально прийняті цифри по Тернополю – це більше 10 тисяч людей, які були розстріляні в межах Тернополя в різних місцях, і в тому числі тут, де ми зараз знаходимося, це таке символічне місце. Але я хотів би сказати, що ще біля 6-8 тисяч були вивезені з Тернополя. І по області ці цифри теж сягають більше 200, дехто називає 200-221 тисячу євреїв. З початком повномасштабного вторгнення обласна організація «Єврейська община» збільшилася, каже голова організації Олексій Кайзер. Було 540 чоловік, потім 1500 чоловік. Зараз, я думаю, що близько 5 тисяч чоловік в Тернополі і в області. Нагадаю, за два дні 29 і 30 вересня 1941 року в Бабиному Яру нацисти розстріляли 34 тисячі євреїв. Загалом у цьому урочищі було вбито 100 тисяч євреїв, також українців, поляків та ромів. Тетяна Панченко, Суспільне новини, Тернопільщина. Присягу на вірність українському народу курсанти Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою у Збаражі складають на першому курсі. Готується до складання присяги Владислав Ордеха з Тернополя. Мені ще з дитинства сподобалась військова справа, і під час війни мені ще більше захотілося поступити сюди. І батьки мене впрошували не йти. Я поговорив з ними, вони мені дали дозвіл, я пішов сюди вчитися. Нам треба зробити так, щоб у нас була армія непереможна. Я курсант Ордеха Владислав. Я курсант Роля Дмитро. Я курсант Хратович Євген. Я курсантка Лебідь Олесь. Урочисто клянусь! Клянусь! Бути вірним і відданим вітчизні. Прийняла присягу на вірність і першокурсниця Олеся Лебідь. Дівчина родом з Луганська, 7 років живе у Тернополі. Я зможу виконати свою дію, стати воїном і підтримати людей на бойових діях. Курсанти-першокурсники також отримали свої перші погони. Присягу на вірність українському народу склали 140 курсантів, розповів директор коледжу полковник Вадим Ластовицький. За його словами, у навчальному закладі освіту здобувають 360 юнаків та юначок. Це дуже почесно для наших курсантів. Вони приєднуються до нашої великої родини військового коледжу.
Під час заходу також відбувся благодійний аукціон. Були представлені лоти від військового командування та волонтерів. Зокрема, це тубус від артилерійської системи американського походження, короб від кулемета, марки, які випустив Тернопільський військовий коледж, та гільза від артилерійської системи. На аукціоні зібрали 70 тисяч гривень, повідомив Вадим Ластовицький. Ці гроші спрямують на підтримку 105-ї окремої бригади територіальної оборони. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. У Тернополі погасили марку «Зброя перемоги. Світ з Україною». На них зображена техніка, яку використовують українські військові. Це «Челленджер», «Леопард», «Патріот», «Бредлі» та «Цезар». Олександр Погачов каже, збирає всі марки, які «Укрпошта» випускає під час повномасштабного вторгнення. Собі на пам'ять це збираються, як вже історія війни. І тим самим якийсь відсоток іде на допомогу ЗСУ. Колекціонер монет Віктор Тимчишин розпочав збирати марки рік тому. Марки гарні. Тобто по дизайну є різні марки, цього разу марки дуже гарні. До цього всього ще є, дивіться, йдуть такі листівки, на них так само буду клеїтися марки. Оце, що я зараз відриваю, я буду клеїти на листівки і буду клеїти їх на конверти. Для чого це все робиться? Для того, щоб поставити такий спеціальний штамп першого дня, він діє тільки сьогодні. І коли його ставиться, тобто це є філателістична цінність. Для колекціонера вона має значеність. Над дизайном марок працювали київські художники-графіки Сергій та Олександр Харуки, каже директорка Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин. Тираж марок 160 тисяч, достатньо невеликий. Марки продавалися завчасу в онлайн, на онлайн-площадках, в інтернет-магазинах «Укрпошти». Сьогодні марки будуть доступні в всіх відділеннях України. Наталія Бончук, Суспільне новини, Тернопіль. А візьмете мене в коло до себе? Так! Добре, а тепер візьмемося за руки. Сьогодні вночі мені приснилося, а тепер я замовчу, і ви згадуєте свій сон. Це ранкове коло другокласників Тернопільської початкової школи «Ерудит». Вчителька дітей Наталія Курдуба організовує його щодня. Ми на ранковому колі вчимося спілкуватися. Ми взаємодіємо одне з одним. З ранкового кола я можу розпочати тему уроку, тобто дати якесь таке завдання, яке заведе мене на урок нестандартно. 22-й рік Наталія навчає учнів початкових класів. Зараз вона працює за програмою нової української школи. Розповідає, 7 років тому сама навчилася, як по-новому працювати з дітьми. Тепер вона тренер НУШ та навчає також своїх колег. Це та програма, яка більш така, знаєте, новаторська і передбачає у собі тематичні дні, тижні, насичена якимись, ми називаємо, нушівськими фішками, які допомагають дитині бути вільними. Наприклад, у класі є крісло автора. Це місце для висловлення думок або емоційного розвантаження. Кожен вчитель може придумати собі свій стиль. Цього крісла в нашому класі воно має крила. Хтось хоче показати, як це виглядає? Ана Евелін сюди. Так. Це в нас місце одночасно для місця для обіймів. Або коли тобі сумно, одягай. Або коли тобі сумно, або ти хочеш просто посидіти, ти можеш сам себе обійняти. От таке собі емоційне крісло. Ми можемо обійнятися. Тобто емоції переважають в новій українській школі. Ти можеш просто повернутися собі спиною, або крісло повести туди, де тобі зручно. Такий собі куточок усамітнення. Це теж один з таких моментів, який допомагає безпечно почувати дитині у школі. У другому Б-класі навчається 35 дітей. Тут учні ведуть щоденники вражень. Щоденник вражень – це блокнот, в якому записуємо речення, свої враження і малюнки. Тут ми записували про природу і про себе. Вчителька організувала кілька зон із спільною тематикою. Наталія обрала лампочку як символ. Темні часи потребують світлих людей. І тільки світлі люди можуть в собі носити світло, щоб освітити інших і навчити інших добру, радості. Якщо звернути увагу, лампочка емоцій, лампочка у формувальному оцінюванні, якщо можна глянути. Ось тут кожна лампочка має свій колір. Наталія Курдуба каже, в нашій системі початкової освіти є багато від польської та фінської. Ми по крупинках збираємо, я так думаю, найкраще і пробуємо адаптувати. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. В
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.